просто це якось виникло як розвага. Це планували взагалі як один, максимум 2-5 малюночків зробити по місту і нічого. Ну, не планувалось це робити якось масштабно чи забивати цим все місто. Ми просто зібрались якось одного вечора, десь, не знаю, 3-2,5 роки тому і зробили перший малюнок. Це насправді розвага. Ми зробили це, ну, типу, чисто для розваги, зробили один малюнок, потім зробили другий малюнок. І якось воно так одне за собою все потягнуло. Я не мав мети в мене бути інкогніто, є мета не світитись, щоб там на цьому здобути якусь славу чи стати якимось відомим художником. Це робиться чисто для, не знаю, для міста, для жителів, для суспільства, яке живе в цьому місті. Тому я вважаю, що автор не настільки важливий, як важливі самі роботи і їхнє сприйняття довколишнього. Так сказали, що роботи в загальному вони доволі не масштабні, вони є маленькими, але лаконічними. Тому ми стараємось робити їх якимись тематичними. І сама улюблена моя робота, вона була моментально знищена. Це ми зробили собаку, яка мочиться на водяний гідрант. Вона собою символізувала, наче, ну принаймні я собі так трактував, що вона символізує, наче наша оця хаотична вулична торгівля. Що це наче якийсь недумаючий собака просто біжить по місту і мітить все підряд. І тільки вечором ми це зробили, наступного дня ця ж вулична торгівля, я так передбачаю, все це здерла, знищила. Але це така дуже в часі короткотривала робота, але вона, не знаю, дуже для мене є пам'ятною. І я сподіваюся, що може десь колись я її повторю. Також в нас одна з таких символічних робіт – це на міському меморіалі вічного вогню. Ну, вічний вогонь вже там декілька років не палає, а він же ж вічний, він має палати. І ми на огорожі розмістили полум'я, яке горить, яке яскраве. Це тематична робота, що якщо, ну, якщо там, не знаю, влада чи хтось не може нічого з цим зробити, то звичайні жителі щось роблять самі. Насправді, я не чув якихось негативних відгуків. В основному люди радіють. Я бачив декілька випадків, просто проходив повз, тому що так склалося, що наші роботи в різних локаціях міста. І бачив просто, як батьки з дітьми підходять і фотографуються там з певними персонажами. І це доволі весело, тому що ніхто ж не приходить там, не фотографується з якимись вивісками огидними або там ще якимись такими речами, які псують ніби фасади, а до робіт підходять діти, вони радіють, там сміються до тих же качечок чи ще щось таке. Це тішить. Ну, курйозна ситуація була така. Ну, ми не те, щоб сильно там никались завжди, але стараємось так, щоб від зайвих якихось поглядів, щоб не дратувати ні людей, ні там якихось перехожих, ні жителів. Так склалося, що місто в нас швидко лягає спати, тому в першій, другій годині вже можна спокійно щось робити. Там інколи треба почекати четвертої ночі. Але якщо, наприклад, був такий курйозний випадок, ми на Франка навпроти пожежної робили таку ракету з полум'ям. Це теж трохи тематична робота, бо пожежники мають бути швидкими, в них швидке реагування і в них робота відповідно зв'язана з полум'ям. І ми ліпили там її, цю ракету, так доволі високо, і треба було і драбину, і вона доволі така об'ємна була, що там одна людина не справиться, треба було декілька, щоб наліпляли. Її наліпили, цю роботу, все склали, тільки поклали драбину в машину, і тут же раптом приїхала патрульна, і це було доволі весело. А такого, щоб за нами хтось ганявся, чи щоб ми якийсь такий сильний супротив відчували, ні, такого, слава Богу, не було.
Ну, я злукавлю, якщо скажу, що ні, я не бачив, де, що це таке. Звісно, я бачив, і звісно, це приємно, коли там твою роботу оцінюють, і хтось каже, що о, класно, о, супер. Ну, типу, цікаво. Та, я це бачив, і це приємно, це лесно.